4 калібрами з акваторії Чорного моря. В ніч проти 27 квітня російська армія обстріляла Миколаїв високоточною зброєю. Є загиблі та поранені. Загальна база Південного регіонального центру координаційного штабу станом на 27 квітня налічує 1500 справ щодо миколаївців, які перебувають у російському полоні. Військова кафедра Національного університету Сухомлинського готує майбутніх офіцерів. 23 людини поранено, з них 2 дитини. Один чоловік загинув. Пошкоджені житлові будинки, історична будівля Адміралтейства, навчальний заклад та адмінбудівля. В ніч проти 27 квітня російські війська обстріляли Миколаїв. За попередніми даними, били калібрами. Освободите, нічого не мрешу, вас порозривало, товарі. Я сюди зараз балкон, я тут досі там біжежу, я бачив твою домами свою. Ну, вот, вот она впала тут. Представляешь? И на нее вот это все упало. Я просыпаюсь от того, что мне вот тут вот бихнуло. Вот. И меня полностью засыпало этим самым раствором. Полностью рассыпала, и мне, вот моя невестка, это брата меньшего жена. И она, ты жива? Я говорю, я жива, но я не знаю, выберусь или нет. Я была вся засыпана, и чудом, что я еще целая стала. Час ночи, гахнуло, я думав десь в районі, так недалеко. Тривоги не було. Там буквально минута не пройшло, тут як гахнуло, на всі окна, все повилітало, мебель попадала, холодильник розбився. Коротше, брак, я встав, порізав ногу трошки, ну, то мелочі жизни. Одеялами были накрыты, что только на голове у меня стекла на балкон, были. На балкон мой вот. Чуть-чуть. Оно как гахнуло, я говорю, час ночи. Ну гремит, да и гремит себе на другой бочок. И потом такой, знаете, яркая вспышка, свист, и как бабахнуло, ну, началось сыпаться, думаю, так. Начну сейчас сваживаться по этажам, думаю. Ты лежишь так, ждешь, выбираешься. В общем, в ожидании, что значит, начнет рушиться, такое ощущение, что в дом попало. Першій ночі ворог атакував Миколаїв попередньо високоточними ракетами «Калібр» з використанням місцевості, особливості місцевості, яка пройшла по низу хвиль радару, які її могли зафіксувати. На даний момент є влучання в історичну будівлю, в багатоповерхівку не було влучання, це була хвиля вибухова і пошкоджено 2 приватні будинки. Востаннє Миколаїв обстрілювали 31 грудня 2022 року. Про це повідомив мер міста Олександр Сінкевич. Зранку 27 квітня тривав підрахунок людей, яких треба розселити, сказав мер. Після удару комунальники відімкнули пошкоджені об'єкти від газу та електропостачання. В одному з мікрорайонів бригада обленерго відновлювала електромережі. Внаслідок обстрілу Миколаєва в ніч проти 27 квітня 2 дітей отримали поранення. Одна з них залишається на стаціонарному лікуванні під наглядом медиків. Про це кореспондентам Суспільного сказав головний лікар Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні Олександр Пліткін. Одну дитину і маму положили в відділення ортопедії, травматології під наглядання. Состояние дитини средней важкости. Мама в состоянии относительно удовлетворительном. Помощь полностью оказали. Сейчас наблюдаем за ним. Я думаю, что через пару дней отпустим домой их.
Пошкоджені наслідок обстрілу 22 багатоквартирних будинків та 12 приватних, 4 жилкопи. Там вибуховою хвилею вибиті вікна, двері, зруйновані балкони та покрівля. Повторно пошкоджені кілька навчальних закладів, будівля адміністрації району. Про це повідомив мер Олександр Сінкевич. Втрата російських військ станом на 27 квітня. Особовий склад – близько 188 920 осіб. Танки – 3694 одиниці. Бойові броньовані машини – 7178 одиниць. 2887 артилерійських систем. 542 реактивні системи залпового вогню, 293 засоби протиповітряної оборони, 308 літаків, 2461 безпілотний літальний апарат, 294 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни – 5805 одиниць, спеціальна техніка – 352 одиниці, 18 кораблів та катерів, збито 911 крилатих ракет. Слава ЗСУ! Діана – дружина Дениса, військовослужбовця 36-ї бригади морської піхоти. Каже, навіть попри те, що Росія поки не підтверджує його перебування в полоні, не втрачає сподівань на повернення чоловіка. Донька дуже сумує за татусем, тому що вона бере його фотографії, вона її цілує. Вона її обнімає, вона підходить до мене і питає: «Мамо, коли приїде тато?» Каже, продовжує звертатись в різні інстанції, зокрема в координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. На зустрічах в нас були актуальні такі питання, це саме більше, чому не міняють 36-ту морську піхоту, чи впливає статус на обмін і чи професія впливає на обмін. Ну, так як всім нам сказали, не професія, не статус не впливає на обмін. А ось син Олени, військовослужбовець 79-ї окремої десантно-штурмової бригади Владислав, за її словами, підтверджений і українською, і російською сторонами. Востаннє з ним спілкувалася телефоном 24 квітня 2022 року. Листи я йому відправила в листопаді, лист, потім на Новий рік відправила, і от вже в квітні, в початку квітня, ну, ніякої мені не надходила листа, хоча знаю, що одним мамам приходять листи. Каже, чекає на повернення сина. Понімаю, що много роблять справи, це дуже тяжка робота, щоб поміняти. Всі хочеться поміняти, щоб обміняли, щоб всі хлопці наші повернулися додому за рік. Те, що я от чекаю сина, 10 чи 12 хлопців поміняли 79-ки. Дуже мало хочеться, щоб координаційний штаб звернув на це увагу. Анастасія – переселенка з Херсона, яка тимчасово живе в Одесі, але, каже, останнім часом постійно їздить в Миколаїв, готується до благодійного заходу. 29 квітня в 13 годин дня буде саме тут, в Каштановому сквері, буде ярмарок до роковин, так скажемо, потрапляння в полон наших рідних. Ми хочемо, так скажемо, цією благодійною ярмаркою зібрати кошти саме на допомогу на передову, а також для військовополонених, які повертаються з полону. Її чоловік Андрій – морпіг 36-ї бригади, в полоні з 12 квітня 2022 року. В вересні місяці прийшов лист, на жаль, не мені, не знаю, на жаль чи на щастя, а його мамі. Тобто він написав, так як ми самі з Херсонської області, і прописка в нас саме з Херсонська, то, мабуть, говорили, ну вже потім обміняні говорили хлопці, що їм давали можливість написати десь в червні, і тільки за пропискою вони писали.
Більше інформації від чоловіка не надходило. Виконуючий обов'язки керівника регіонального центру координаційного штабу Аркадій Дабаген каже, намагаються повернути якомога більше українських захисників додому. Серед вже обміняних – частина тих, хто навіть не був внесений в базу. Загальна база Південного регіонального центру налічує приблизно 1500 справ. Ці справи пов'язані із тими, хто безвісти зниклий, і з тими, хто наразі знаходиться в... Імовірно, знаходиться в полоні чи підтверджений з боку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Звісно, це не означає, що ця цифра вона пов'язана виключно з мешканцями Півдня. Я закликаю звернутися до нас по цьому регіону. Телефон наш 0800 200 202. Це гаряча лінія. Вона працює постійно. Приймання дзвінків іде щоденно з понеділка по п'ятницю. Заяви приймають не тільки від мешканців південних областей. За весь час Україна повернула більше 2000 людей з російського полону, говорить Аркадій Дабагян. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв. На першому курсі кафедри військової підготовки навчається Назар. Студент говорить, з дитинства мріяв стати військовим. Навчаємося ми перший рік на військовій кафедрі. Чому нам сподобалась професія, то думаю, чому не стати офіцером Збройних сил України. Тим паче, це дуже зараз, така, скажімо, потрібна професія. На практичних заняттях ми займаємося зібранням-розібранням, також відпрацювання тактичних та стрільб. Саме підготовці на практичних заняттях на кафедрі. Заняття проходять об'ємно. Ще з дитинства сподобалися військові фільми і все таке. І тому якось з плином часу я вирішив, прийшов до того, що я хочу стати офіцером. Вже 9 місяців триває військова підготовка студента Михайла. Розповідає, в майбутньому отримає звання командира механізованого взводу. Іменно ця кафедра, ну, мені підходить спеціальність командир механізованого взводу. В основному у нас дистанційне навчання. Ми збираємося зимою для КПЗ, практичне заняття, і вже другий раз цей час. На кафедрі військової підготовки у Миколаївському національному університеті імені Сухомлинського навчається 44 студенти, говорить завідувач кафедри Анатолій Іванченко. Дуже актуально. Ви розумієте, що це таке? Ми готуємо офіцерів. Держава знаходиться в стані війни, і кадри офіцерські дуже необхідні для держави. В зв'язку з тим, що бойові дії були в Миколаєві, дуже багато молоді, отток молоді, дуже багато молоді виїхало. Звідси іде проблема набору студентів. От, і зрозуміло, так як маленький набір, то проблематично випускати офіцерів в достатньої кількості. Студенти вчаться стріляти із різного типу зброї, вивчають топографію, інженерію та проходять бронетанкову підготовку. Анатолій Іванченко говорить, практичні заняття раз на тиждень. Заняття в нас відбуваються практично кожен день, але в нас існує зараз змішана форма навчання. Але коли проводяться заняття практичні, групи визиваються на кафедру, і на кафедрі проводяться практичні заняття. Військова справа, і людина не може вивчити, наприклад, зброю, якийсь боєприпас, коли він не візьме його руками, не подивиться на нього, не розбере і не виконає якусь справу. На кафедрі військової підготовки триває набір нових студентів, навчання яких розпочнеться вже в вересні цього року, розповідає Анатолій Іванченко. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.